Розпочинаємо святковий концерт за участю аматорських колективів села. Сьогодні у нас на святі присутні заслужений працівник культури, директор районного палацу культури Роман Михайлович Осадчук. Методист районного палацу культури, керівник зразкового ансамблю танців «Пролісок» Марія Васильівна Осадчук. Та методист районного палацу культури Людмила Юрійовна Михальчук. А зараз до слова запрошуємо отця Богдана. Христос воскрес! Вітаю всіх вас сьогодні в цьому залі, бо така гарна урочиста подія сьогоднішнього свята, і після його закінчення в храмі, в цьому місці ми зібралися, щоб побачити, почути наші таланти. Бо якщо в селі щось робиться, село живе. І те зерно тої праці, якщо його взяти на долоню, ми тільки будемо його бачити, а якщо його посіяти, поставити в ґрунт, воно дасть якісь плоди. Так само і ми сьогодні побачимо ту працю, яка вкладається в ту народну творчість, і будемо насолоджуватися тим співом, тими танцями, тією виставою, тою працею, яку сьогодні наші аматори будуть для нас представляти. І я щиро вдячний всім їм наперед за ту їхню працю, яку вони викроюють свого часу, щоб прийти на ту репетицію, а сьогодні показати свої таланти. І як завжди перед кожною доброю справою, всяка справа починається з благословення, з молитви. Сьогодні прости нам проведе наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Слава Отцю і Сину Святому Духу, нині повсякчас на віки вічні. Господи помилуй, Господи, Господи благослови. Сам Христе Боже благослови. Благословення Господнє на вас, його благодать і чоловіку любви. Нехай на віки вічні. Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес! Мир нам
Воскрес, співає вся природа, величний гімн полинув до небес, хоч він помер з любові до народу, із гробу став у величі воскрес. Христос воскрес, яка велична днина, яка любов і ласка і краса, віддав Господь улюбленого сина, щоб людям всім відкрити небеса. Пісня «Царю Небесний» виконує ансамбль пісні «Сонцедар», художній керівник Харук Микола Дмитрович. Дівку, дівку.
Гудзом. Виконує танцювальний колектив «Незабудка», молодша група, керівник Володимир Созда. Пісня «Українські жартівливі» виконує Галина Христонько. Серденько в'яне,
годину, а я тебе і згадаю сім раз на годину. Сидить Василько, ясель корівки годує, дай му Боже здоров'ячко, як файно цілує. Дай му Боже здоров'ячко, як файно цілує. Сидить Юра коло мура, а я коло нього. Який мамко Юра файний, пішла бим за нього. Який мамко Юра файний, пішла бим за нього. Чи я тобі не казала, Юрію, Юрію, не пий воду студененьку, я тобі загрію. Не пий воду студененьку, я тобі загрію. Не пий воду студененьку, але пий медочок. Солодкіші твої губки від тих співаночок. Солодкіші твої губки від тих співаночок. А як я се заспіваю, то се і то тої. Щоби люди не казали, що я все одної. Щоби люди не казали, що я все одної. Я співаю співаночки весело, весело. Чути мої співаночки на третє село. Чути мої співаночки на третє село. Я співаю, галакаю, бо я голос маю. Якби сти мене попросили, ще вам заспіваю. Якби сти мене попросили, ще вам заспіваю. Я співаю, галакаю, бо я дяку маю. Якби сти мене попросили, ще вам заспіваю. Якби сти мене попросили, ще вам заспіваю. А тепер, любі, милі, дорогі, я хочу вам побажати, щоб ваші душі були багаті на добро, як великодній стіл, а такі чисті, як великодній рушничок, а такі красиві, як наша українська писанка. Нехай в любові Божий світ цвіте, а любов до Бога у наших серцях завжди живе. Христос воскрес! А мій милий Вареників хоче, вокальний ансамбль «Незабудка», художній керівник Микола. Не балуй, милая, не балуй, укака,
«Історія кохання» – композиція у виконанні дуету Мар'яни Бернаровської і Олексія Болтунова. Thank you.
мак червоний не цвіте. Серед ночі грім гуркоче, я питаю, де тебе? На долині дощ іде, мак червоний не цвіте. Вірю я, моє кохання, квітом щастя розквіте. Дан-дан-дан-дан-дан-дан. І бентежить кров'ю, наче весняних ночей дива. Озовися в чистім полі, карлока моя доле, в серці знов сміються, плачуть зачаровані слова. На долині дощ іде, мак червоний не цвіте, серед ночі грім гуркоче, я питаю, де ти де? На долині дощ іде, мак червоний не цвіте, вірю я, моє кохання, квітом щастя розквіте. Ой, летіли гусоньки у тому ж виконанні. Ой, летіли гусоньки низько по нас пріті. Ой, дійшов день парубок. Ой, не за то говорить, що я не країнка, не за то сміється, що я файна дівка. Ой, не за то говорить, що я не країнка. Ой, парубче, парубче, буркаття затопче, ані одна дівчина в селі тя не схоче. І я тя не схочу, та й не хотіла, я такими дурнями город городила. І я тя не схочу, та й не хотіла, я такими дурнями город городила. Ой, тодіся ожени, школи риба стисне, ой, коли вогонь воду до себе притисне. Тодіся ожений, як заєць закряче, ой, то та затя піде, що в болоті скаче. Тодіся ожений, як заєць закряче, ой, то та затя піде, що в болоті скаче. Дівка, ой, не за то говори, що я не країрка.
Козак, виконує танцювальний колектив «Незабудка», художній керівник Володимир Созда. Весна виконує Іванна Грам'як. Плете дівки в ромашковому полі.
лишаючи в душі одвічні муки. Я попрошу весну на добру і волю, хай буде друзій нам щасливу тьму. «Батьки мої» виконує дует Мар'яна Зубко та Руслана Мандич, художній керівник Марія Чайковська. Аби діти жили в любові, щоб у кожного у житті була тільки щаслива доля, щоб сестра любила сестру, так як Бог заповів любити, щоб у мирі жили брати, бо на правду так треба жити. Батьки мої, мої батьки, куди ж той час біжить? Змінити ніхто не в змозі моїх до вас почуттів, завжди серцем на вашій порозі. Ми цінуємо, коли залишаєм, та без тої гіркої розлуки ми ж і вдячності не пізнаєм, і любові нам не збагнути. Батьки мої, мої батьки, куди ж той час біжить, куди? Я Господа за вас молю, Він знає, як я вас люблю. Нехай біжить собі той час, я Богу дякую за вас і прошу для усіх батьків здоров'я і щасливих днів. Thank you.
«Вертівочка», танцювальний колектив «Незабудка», молодша група, художній колектив «Володимир Сор». «А ми бажаємо вам добра» виконує вокальний ансамбль «Незабудка», художній керівник Микола Харук. Но у всех.
Пісня «А у мене роботящий муж» виконує вокальний ансамбль «Подруги», художній керівник Марія Чайковська. Ой, у мене роботящий муж, ой, у мене роботящий муж, пішов воду брати, забув вітра взяти, пішов воду брати, забув вітра взяти.
Композиція «Мамо, я повернусь» виконує хореографічний ансамбль «Зелений талісман», художній керівник Мар'яна Пернаровська. Коломийка виконує на скрипці Анжела Воробець.
Гамана Калина, виконує танцювальний колектив «Незабудка», художній керівник Володимир Созда. Спасибо.